Грандіозна музична подія чекає на Хустяна День міста. Гостей запрошують у неділю 12 травня на Майдан Незалежності на гала-концерт переможців та лауреатів пісенного конкурсу «Веселка над Тисою», що відбудеться за участі спеціальних гостей – зірок українського шоу-бізу, відомого гурту «Антитіла» та учасників телевізійного «Голосу країни». Дійство відбудеться за сприяння Хуської міської ради та народного депутата України Валерія Лунченка, а також безпосередньо за ініціативи організатора фестивалю сучасної та народної пісні заслуженого артиста України Івана Пилипця. Фестиваль відбудеться 9-12 травня. 9-го у нас заїзд учасників, реєстрація. Культурна програма буде в себе включати, міська рада організовує для наших учасників, хто прийде 9-го числа. Це екскурсії, це якби все-таки день відпочинки, підготовку до конкурсної програми. 10-го зранку об 11-й годині починається конкурсна програма, це півфінал нашого фестивалю, а вже 11-го у суботу це фінал. Це фінал проходять тільки половина з тих учасників, які будуть брати участь. Це приблизна кількість учасників, я сподіваюся, що буде десь до 100 чоловік. Так, традиційно на одній сцені цьогоріч вже обласного театру драми та комедії під час двох конкурсних днів лунатимуть потужні голоси України та зарубіжжя. Фестиваль «Веселка над Тисою» за ліком, він вже є 13-тим. Це моя улюблена цифра, у мене і на футболці завжди 13-й номер, адже це номер, якого всі дуже бояться чомусь і в Європі, і в світі, але це насправді дуже щасливе число – 13. І що цікаво, що особливість цьогорічного фестивалю в тому, що всі учасники будуть виконувати виключно пісні українською мовою. Це мене дуже тішить, тому що і грузини, і латвійці, і румуни, вони будуть співати всі українською мовою. Це круто. Власне, 13-та «Веселка над Тисою» має кілька родзинок, однак мета фесту незмінна – популяризація та розвиток естрадного та народного вокального мистецтва, виявлення таланту та підтримка юних обдарувань, а також збагачення культурних надбань і традицій через музику та спів. Я не жалую ніч, що кровою мені. Я хочу тобі сказати, все ти можеш знати, все ти можеш їсти. Оцінювати маж конкурсантів компетентне журі на чолі з народним артистом України. В журі у нас вже традиційно це народний артист України, композитор, професор, ректор Інституту музики імені Глієра Олександр Злотник, корифей нашої української пісні. Це Наталія Коваль, директор міжнародного фестивалю «Молода Галичина», що в місті Новояворівськ. Це Антон Копитін, переможець «Голос України». Це Андрій Лучанко, суперфіналіст «Голос України» з команди Славка Вакарчука, коли ще Славко Вакарчук був на «Голосі країни». Це чудова жінка, викладач вокалу із Кишинівського інституту культури Людмила Лошкіна. І, звісно, Ірма Гвініашвілі. Фестиваль має і свою історію. Фестиваль «Веселка над Тисою» бере свій початок ще в кінці 80-х років. Він був як фольклорний. Він був просто на районному рівні, потім трошки обласному, потім взагалі десятиліття не відбувався. Ми його відродили. І відтоді, можна сказати, я був вже директором фестивалю, тому що я завжди запрошував учасників. І зразу за 2-3 роки він став всеукраїнським, а тоді вже міжнародним. Отож, саме завдяки високому рівню виконавчої майстерності учасники фест досяг такого значного рівня у музичному світі. Про нього знають, сюди хочуть потрапити і тому йому бути. Церемонія ж нагородження найкращих цьогорічних конкурсантів також відбудеться під час гала-концерту на День міста. Тож ласкаво просимо у Хуст.